Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення» – медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова» і ми знову говоримо про зцілення ран війни. Бо про що ще говорити, коли війна триває на нашій землі? Кожна історія, розказана у цій програмі, стає певним дороговказом для тих, хто слухає і дивиться, для тих, хто шукає, можливо, виходу у складних ситуаціях, у глухих кутах, в яких опинилися чимало наших співвітчизників в час цієї повномасштабної війни. Але війни не тільки повномасштабної, адже біда, окупація прийшла на нашу землю ще у 2014 році. І дехто із наших співвітчизників цей тягар війни відтоді несе на своїх плечах і фіксує у своїй долі. З нами сьогодні Ігор Роман, рок-музикант, якого ми вже не вперше вітаємо в нашій студії, але людина, яка живе із статусом вимушений переселенець. Чи уже не живе з цим статусом? Я вас вітаю у нашій студії, Ігор. Вітаю вас, пані Галино. Слава Ісусу. І слава вітаю всіх наших глядачів. Знаєте, я вагалася, чи називати вас вимушений переселенець, бо воно так ніби якийсь справді тягар в долі оцей статус викликає. Але з іншої сторони, абсолютно чітко називає той формат життя, який утвердився після 2014 року. Ви змушені були тікати з рідної Горлівки до столиці. Чи стала столиця для вас уже рідним домом, чи досі сниться Горлівка? Ну, звісно, Горлівка сниться. Дійсно, іноді це буває, іноді ті події сняться. Коли мене попросили російське ГРУ, ну, як попросили, був під тортурами, ну, потім, ну, я думаю, що дуже правильно з ними поводився. От, коли мене тортурували, то я просто, ну, згадуючи деякі там літературні твори, коли герої в таких ситуаціях були, я просто їм казав, що хлопці, ну, я розумію, що ви шукаєте ворогів, у вас же типу революція, там, ви там, ви звільняєте і так далі, ну, кажу, вони дуже розуміли меркантильні якісь такі, от, і кажуть, от ти там був в партії «Батьківщина» 10 років тому, на тебе 18 закладних, там, ну, всі знають, що ти націоналіст, туди-сюди. Ну, я їм там казав, ну, розумієте, от стільки років мені не дозволяли приватизацію. У нас більше 150 чемпіонів України, Європи, світу, 2000 квадратних метрів переобладнали бувший дитячий садок, занедбаний повністю. І все одно, ну, за нос водили, приватизацію не дозволяли, а колись там, от, «Батьківщина» пообіцяли вирішити, тому я певний час там був. І вони так дивлюсь, у них ручки слабшають. От. Ну, і кажуть, ти там сюди ходив, волав «Слава Україні». От. Я кажу, ну, волав, але я був один. Ну, вони мене звинувачили, що там твої спортсмени, це ти правосеків готуєш там і так далі, це у вас там наводчики. Я правильно розумію, що це коли оці зелені чоловічки, всім знамениті, вже зайшли в Горлівку і вони вас арештували? 9-10 травня я був у полоні. 2014 року. Так, точно. А що сталося, що вони вас відпустили? Ну, я ж кажу, що, по-перше, я, коли мене звинувачували, то я не плакав, не каявся, а казав, ну, от розумієте, от у нас же ж спортсмени, все треба приватизувати, а ніхто не давав, а ми ось так от. От. Ну, і, по-друге, вони там просили гроші їм дати. За що? Щоб вас звільнити? Ну, не то, щоб звільнити, а що вони ж прийшли нас всіх звільняти, і тому їм треба допомогти. Ну, попросили, дай нам 10 тисяч доларів. Я кажу, ну, у мене нема стільки, ну, може там швидко можу продати апаратуру. Я в місті проводив фактично всі великі заходи, була апаратура, звук, світло і так далі. Кажу, ну, щось там буду продавати, ну, там, може, за тиждень пару тисяч вам назбираю. І потім так і получилося, що 10 травня, коли мене вже випустили, я заночував уже з родиною. До речі, мій пасинок теж був в полоні, зараз воює на Запорізькому напрямку. От. А наступного дня брат дружини взяв квітки, я його спеціально так націлив, тоді
щоб він взяв до Харкова і з Харкова до Києва на той же потяг. Угу. І за легендою ми їхали продавати радіомікрофони, ще там деякі до маленькі Харкова. Дорогі речі до Харкова, да. І я з друзями домовився, щоб вони підтвердили по телефону. Ну і ще нам повезло в тому, що в цей день був референдум. Їхній. Псевдореферендум. Да, і вони там були п'яні, тому що мене і жінку, ну і пасенка, все місто знала, тому що опенери там по 30 тисяч народу, ми їх організовували, проводили. От. Ну і брат дружини підвіз нас на автівці, ввечері був цей потяг, і вже було темно, і він підвіз, і ми так зайшли, і потім... Ну, удачно доїхали, там пригоди трошки по дорозі були, тому що дивним чином сполучення було між Україною і все. Ну, але в потяг могли зайти з будь-якої сторони. Так що... Ігоре, але я так розумію, що ви були активістом, національно свідомим громадянином у Горлівці. І я розумію, що це було виховання родини. Ви самі сказали, що ваш батько цікавився історією, і вас, і вашу сестру, і вашого брата назвав іменами київських князів і княгинь. Так. Тому, вочевидь, Горлівка не було абсолютно зросійщеним містом, яке підлягало тому, щоб там когось звільняти від нацистів, на як казали оці зелені чоловічки. Ну, я вам скажу, коли я був малий, ну, я ж старий, я очень старий, я суперстар, як Леонід Ілліч Брежнєв казав, да? От, коли 58-го року народження я, і от 5-6 років, то, що я вже добре пам'ятаю, навколо дуже часто лунала українська мова. Десь трошки далі від центру, в приватному секторі, фактично всі розмовляли українською. Більше того, до 2000-х років ви би на нашому ринку не почули там свікла, арбуз, там лук, то есть буряк, цибулька, кавун, а сколько кавунчик там і так далі. Тобто був суржик, але все рівно українська. В людях якось... воно жило, да. Ну, в центрі вже розмовляли, ясно, ну, якби російською, хоча вона не зовсім літературна. Ну, і інформаційна обробка все ж таки своє давала. І я вам скажу, що на той момент 30% людей були за Україну, 30% чекали російський мір, тому що там знайомі викладачки музики казали, от моя жена там, ой, моя сестра в Костромі, наприклад, отримує там 20 тисяч рублів чи 30 тисяч, а я тут каких-то жалюгідних там 5 тисяч, там, ну, такі от. От. Ну і 30% людям було байдуже. Ну, знову ж таки, це тому, що, ну, просто інформаційно їх обробляли і... Гаразд, ви, дякувати Богу, ви виїхали з рідної Горлівки і потрапили, як ви кажете, до Харкова, а потім до Києва. А в Києві було важко стати на ноги людині, яка, ну, значну частину свого життя прожила, ну, фактично там, в Горлівці? Ну, звично, це такий злам, але, ну, я дуже вдячний Ірина Коцар, вона була бас-гітаристкою такою в відомому колективі. От. І її чоловік Антон Коцар, ну, я з ними до того був знайомий, вони надали нам однушку безкоштовно. Однокімнатну квартиру. Так, да, і це, ну, це дуже було так важливо, я їм дуже вдячний. От. Ну і одразу зібралися колективи, у мене в Горлівці був гурт «Фата Моргана», ну і тут я знову цей лейбл продовжив, долучилися дуже класні музиканти. Ну і коли у тебе є творчість, коли... і є такі партнери, то це наповнює змістом життя. Але ви почали грати благодійні концерти, ви почали робити збори для АТО тоді, так? Тоді ми грали і благодійні концерти, і брали участь в різних фестивалях. Ну і, звісно, з 2014 року дуже багато їздили на фронт. Там в складі тоді був арт-десант, це тоді Архіпчук Сергій світлої пам'яті, да. Так. От, потім ще долучився до музичного батальйону. От, і, ну, дуже багато їздили на фронт, і у нас вже було своє власне обладнання. Ми, крім виступів, ще й безкоштовно давали обладнання. Угу. Так що, ну, ясно, що в цій війні ми давно беремо участь.
Але однаково на новому місці треба було знайти не тільки роботу, не тільки творчість, а ще якесь духовне підґрунтя, мені здається, тому що людині завжди хочеться ще якогось духовного опертя в таких складних ситуаціях. І от ви в наших розмовах колишніх з великою теплотою згадували про світлої пам'яті блаженнішого Любомира. Як ви познайомилися і що це були за історії? Історія була в тому, що у нас була певна кількість людей, греко-католиків в місті. Горлівці. Горлівка, да. Горлівка – назва така сільська, якби, да? Але насправді в радянські часи за переписом було 380 тисяч населення. Не кожен обласний центр має таку кількість. І доволі багато людей були греко-католиками, і вони мріяли, щоб це було. Але місцева влада, коли зверталася до того, щоб дозволили десь розташуватися, то вона водила за ніс, обіцяли. Там навіть така була ситуація. Ну, я скажу, що я виділив місце під каплицю, 120 квадратних метрів. А де ви взяли цю землю? Ну, не землю. Це ж у мене був бувший дитячий садок, який нам дістався занедбаний, без даху, без вентиляції, без опалення, без води, без нічого. І ми власними коштами це все відновлювали. І, Горлівці. В Горлівці. А в яких роках це було? І називалося це «Нова Січ». Значить, ну, організувався в 89-му році, «Білий Лотос» називався клуб. Я був самим популярним тренером кунг-фу в Горлівці тоді. От. І це давало мені певні фінансові можливості, і я за власний рахунок починав реконструкції, все робити. От. А потім 92-й рік, ми в іншому місці знаходилися, в 92-му році незалежність, і я переіменував, одразу думаю, що у нас «Білий Лотос», ми козаки і так далі. І клуб переіменували в «Нова Січ». От. Ну і, в принципі, в Горлівці я вважався одним із двох найголовніших націоналістів. У мене була «Нова Січ», от, і Петро Антип, у нього була фірма «Східна Україна». Петро Антип, нагадаємо, це знаменитий художник. Скульптор. Скульптор, так, який також змушений був покинути рідну Донеччину, і зараз він працює, наскільки мені відомо, на Волині, він релокував свою майстерню. Так що ще одна історія, яка залишається за кадром, і ще одне знакове ім'я для української культури, яке також, якби це не було прикро, може вважати себе вимушеним переселенцем з рідної землі. Отже, не дуже сказав, да, з Мирославом Гузаром. Любомиром. Ой. Так, з блаженнішим Любомиром. Вибачайте, да. От, і коли вже у нас каплиця, значить, вона з'явилася, вона облаштувалася, то його запросили в Горлівку, ну, може, він сам хотів подивитися. Так більш-менш постійні були у нас прихожани, це, ну, десь під 100 чоловік. От. І тому двічі він приїздив в Горлівцю, і я мав таке щастя спілкуватися, і пам'ятаю, що це дійсно неймовірна людина, вона дуже проста у спілкуванні, і в той же час, ну, відчувалося, що це така глиба, що це реально такі. Насправді, кожен, хто спілкувався з блаженнішим Любомиром світлої пам'яті, згадує його теплоту, якусь таку близькість, і ти відчував себе мало не онуком, чи сином, чи донькою. Це людина, яка була дуже теплою, людина, яка вміла говорити, вміла налаштувати, вміла заспокоїти. А я перепрошую, так вперше. А де ж той спортсмен, що нас сюди пустив? Це блаженніший запитав. Ну і мене представили, показали. Ага. І він вам подякував за те, що ви дали приміщення під каплицю. Ну, дуже тепло спілкувалися, це така вечеря була вже. Ага. Так що оці люди, котрі ви згадуєте як парафіяни, греко-католики, це були переселенці з західних областей, чи це були люди місцеві? Це місцеві, але хтось нащадок, у когось батьки і виховували. Був такий Ярослав, староста, Шостак Ярослав, він сам ювелир був, і він дуже відданий цій справі був, і він синів виховував так. От, і, в принципі, і до того він перший був рух такий націоналістичний у нас, тоді не правий сектор називався, як же ж
вилетіла з голови. Mm-hmm. От, і він там був, ми через це познайомилися. І в 92-му році все посипалося, позакривали всі гуртки в місті. Абсолютно для дітей нічого не було, а я все це робив. У нас були діти з 5 років, могли вивчати іноземні мови, англійську, німецьку, французьку, займатися хореографією, займатися гімнастикою ушу, а в той же час їхні батьки могли прийти, щоб одразу вся родина прийшла, щоб час був більш так економно витрачений, і могла мати піти там на аеробіку, наприклад, а батька в тренажерну залу чи на якісь бойові мистецтва. І доволі багато людей було. Ну і крім того, позакривали танці, всі такі заходи. Mm-hmm. От, і я у себе в клубі, у нас була така велика зала, посередині був такий ринг. От, і ми там стали проводити дискотеки. І ось ці хлопці, вони, коли я з ними познайомився, кажу, а давайте ви будете за порядком слідкувати. Вони, ну давайте. І дуже гарно получалося. Ну це ж молодь. Ми обходилися там без міліції, без всіх цих. Самоорганізація. Самоорганізація, да. І от колись виникав якийсь конфлікт між хлопцями, то вони підходили, казали, а в чому справа, що таке? Ви там щось маєте один до одного? Так ось вам рукавички бокс. І спрямовувати іноді, свою енергію туди. Виходили на ринг, був суддя, і таким чином це гасилося нормально. Що зараз з вашою каплицею? Чи знаєте ви її долю в Горлівці? Значить, у нас був молодий такий священик, справжній, дуже відданий, відвертий, який ну, від щирого серця служив, отець Ярослав. От, багато років це було. Він з'явився ну, десь року з 95-го, щось таке. От, і ну, його всі любили, поважали. І коли оця почалася так звана «Руська весна», то ну, все ж таки міжнародний авторитет, мабуть, грав роль. Тому приїхали до нього автоматники, сказали, ось тобі година, збирайся, і, значить, за межі Горлів. Окупованої території, його вивезли вони. Угу. От. Але мали це продовження. Рік чи два через міжнародні канали він добивався, щоб його повернули в Горлівку. Ну, дозволили, щоб узгодили там, тому що там бабусі і так далі. І врешті-решт він отримав цей дозвіл. І, значить, його родина жила, по-моєму, в Дніпрі. От, а він, значить, ну, щотижня він виїжджає в Горлівку і там служить. Ну, правда, ця інформація у мене десь рік чи два тому була ще. Ну, але це свідчить про те, що як справжній пастор, як справжній священник, він хоче бути зі своєю парафією, з а людьми. А можна я вам ще раз скажу, от, що таке греко-католицькі священники? Так от, уже була у мене каплиця в моєму клубі «Нова Січ». От. Але отець Ярослав дуже хотів збудувати справжній храм. І там діаспора пообіцяли дати гроші на проєкт, все. І от, значить, ну, а я був вхожий виконком, тому що от у нас чемпіони, потім музика, ми там фестивалі проводили великі, от обласного, регіонального значення. Мене навіть потім кликали очолити відділ культури в Горлівці. Ну, я відмовився, мені подобалось те, що я робив. І, ну, я вхожий був виконком, тому що вже багато було таких речей, яких без дозволів, без не зробиш, ну і вони зверталися там День шахтаря там організувати чи щось таке. От. Ну і відвів я його в архітектуру в Горлівську. Священника, отця Ярослава. Отця Ярослава. Його дівчата там дуже гарно прийняли, ну вони мене теж знали, все. І він запитав, а як от нам отримати місце під храм? Як, значить, ми хочемо проєкції? Вони, ну, дивіться, от у нас є дуже гарне місце. Це фактично від виконкому, ну, метрів 700-800, великий готель «Родіна», найкраща зала концертна КСКЦ «Стирол». От, і там такий, значить, майданчик, ну, це центр міста, зупинки близько. Ось, ось тут є місце, і тут було б гарно збудувати храм. А що для цього треба? Для цього треба зібрати папочку.
Яку папочку? Ну, узгодження, там, електрика, вода, каналізація, там, все таке. От ви зберіть папочку, значить, ну, вони йому дали координати всі, тепломережі, все, йдіть. І потім приходите, значить, ми готуємо документи і даємо меру міста, він підписує, проходить виконком, вам виділяють, і ви можете робити проєкти, потім будуватися. Чудово. І ось отець Ярослав, значить, взяв цю папочку і пішов. Ну, це зайняло десь місяць, це ж не так просто все. От. Потім напередодні він мені каже, ну все, я зібрав папочку, завтра йду виконком, я, ну, Бог на пам'ять, все. Ну і зустрічаємося після цього. Я кажу, отець Ярослав, як справи? Мер підписав, він каже, підписав. Я, ну і як це було, як це? Каже, ну я приходжу, значить, до дівчат в архітектуру, я їм віддав папочку, вони кажуть, приходьте завтра, мер підпише і так далі. Ну, я приходжу на завтра, це його пряма мова, приходжу, кажу, доброго дня, там, ну як, мер підписав? Підписав, але, він, яке, але не вам, а московському патріархату. Ова, і як же так? От. Ну, і у мене така реакція, знаєте, ну я ж все ж таки шахтар бувший там, і все, та як же так, та там, ми там, это... он, ні-ні-ні, пане Ігорю, хай все одно люди будуть ходити до Бога, все одно, хай воно там трошки спотворено все, ну хай, ми все одно своє проб'ємо. І потім, коли вже приїздив римський папа, в Україну. І там десь на горі це питання піднялося. І їм нарешті теж дали непогану дільницю. От, і там навіть збудувався храм. Ну, на жаль, облаштувати до кінця його не встигли. Почалося, да. Та, почалася окупація. І я слухаю вас, і я бачу, ви щоразу, коли доходить до якогось щемливого місця, у вас очі так трошечки, знаєте, починають блистіти, десь сльоза навертається. Тобто ви таки сумуєте за рідною волю. Старий став, сентиментальний. Тим не менше, творчість – це, очевидно, та соломинка чи та соломинка, котра вас завжди рятувала. Ось зараз ви працюєте над дуже оригінальною ідеєю творчою, яка має не тільки увіковічнити ім'я нашого знаменитого, всесвітньо відомого оперного співака Василя Сліпака, а й розвернути наші інтереси десь в сторону віднаходження його предків, історії його родини, історії його прізвища. І також цю ідею Ігор Роман з однодумцями, музикантами дуже різних жанрів, це і симфонічний оркестр, це і солісти, це і рок-музиканти, реалізує. Тому навіть на новому місці, навіть сумуючи за рідною Горлівкою, Ігор Роман робить великі справи для порятунку душі своєї, найперше, але і для гуртування людей навколо гарної ідеї. Розкажіть. Ну, я вважаю, що я не тільки свою душу рятую, а я все ж таки думаю, що це важливо, щоб не забували наших героїв, щоб мистецтво несло сенси, ну, нашої справжньої українськості, відданості і так далі. Ну, я нарешті, може, повернусь до глядачів. А от на цю камеру можна показати. На цю камеру і на цю камеру. Це лібретто моєї рок-опери «Неймовірні мандри та пригоди». Мене дуже тішить, що цього року Український культурний фонд нас підтримав, і ми отримали фінансування на створення нотної партітури. Оце лише маленька-маленька частина. Весь твір 120 хвилин. А чому вам розходилось саме на імені Василя Сліпака? Ну, по-перше, мене вразила його доля. Те, що людина з неймовірними вокальними можливостями, контртенор, і в той же час легко співав басові, такі жіночі відомі партії, він співав, і тому на всіх конкурсах завжди вигравав гран-прі, і був запрошений в гранд-опера в Паризьку, от, мав, ну, по наших мірках чудові контракти, мав всі можливості розвиватися далі. Я думаю, що став би фігурою не менш значимою в оперному мистецтві, чим Павароті там, і так далі. Але коли почалася війна, він спочатку допомагав друзям із правого сектору, він же львів'янин, і у нього було багато таких друзів. А потім
коли сам привозив туди, то залишився і воював один раз, воював другий раз і загинув. Ну і ця доля мене вразила. І крім того, я двічі був в тому розташуванні, да Вінчі, Новогродовка. От. Ну, правда, не в той момент, коли він якраз в розріз я попав, коли його не було, але про нього розповідали, тому що ми давали благодійний концерт для місцевих жителів, а потім правосеки ось нас запросили в розташування, і ми всі музиканти, які там були, ну, фактично до світанку їм давали концерт уже в розташуванні. І вони розповідали про нього. І ось ця доля мене вразила, і мені захотілося якось, ну, про нього розповісти, але потім подумав, у мене нема такого фактажу, щоб саме про нього розповісти от таким великим якимось твором з одного боку. З іншого боку, не так просто і знайти, якщо ти про нього будеш робити оперу, то має бути людина, яка, ну ладно, грим там можна трошки схожість надати, але голос такий ти не зможеш одразу. Я сподіваюся, може колись в майбутньому. Ну, мене така думка відвідала, що якщо він такий неймовірний, то в нього були і неймовірні предки. І тому це казочка, фентезі про його ймовірного предка, ну і тим більше прізвище Сліпак. А чому він Сліпак? Ну, чому таке? А можливо, там ковзарі були чи щось таке. От. Ну і відгадка в кінці нашого твору є, чому так сталося. Коли ми очікуємо прем'єру, буде представлено громадськості, публіці? Прем'єра у нас запланована поки що у вигляді концерту-презентація, це буде скорочена версія вистави. 15 жовтня всіх, кому цікаво, запрошую в Український дім, міста Київ. Ігоре, у нас залишається 4 хвилини, і я би хотіла якийсь такий, знаєте, екзистенційний підсумок зробити нашої розмови. Скажіть, будь ласка, от ви вже 10 років у Києві, так? 10 років, як ви покинули рідний Донбас, Горлівку. Чи може людина, українець, от не відчувати оцього от статусу такого дещо дивного, вимушений переселенець? Чи Україна є для вас уже єдиним домом? Ну, для мене вона завжди була єдиним домом. От. Ну, на жаль, дії влади не завжди такі, щоб люди себе так відчували, тому що, ну, допомоги фактично немає ніякої. От. Ну, справжнього українця це не ламає, а от людей, які не впевнені, от такі нестійкі, воно може і відштовхувати від України, на жаль. Ну, навіть такий приклад, що якась жалюгідна допомога на зйом житла, якщо людина щось не підтвердила, її позбавляють. Якщо людина навіть з допомогою іпотеки придбала себе житло, а іпотека ж це ж теж не дуже дешова така річ, да? Не дуже дешева. Але автоматично тільки людина, значить, придбала житло за іпотекою, і їй багато-багато років якісь великі гроші треба виплачувати, то влада каже, ну все, ти вже маєш житло, вже ти позбавляєшся навіть цієї жалюгідної допомоги. Так що, на жаль, таке є, але я думаю, що все одно ми переможемо. І все одно наші люди, всі люди наші, врешті-решт, навіть ті несвідомі зрозуміють. І більше того, я скажу, мої друзі дитинства, так склалося, ми були у дворі як 4 мушкетера в дитинстві. Хто не грав в цю гру? За різних обставин, там батьки старі, хворі, яких не можна транспортувати і так далі, вони живуть в Горлівці і все одно вони чекають Україну. От, і все одно вони в курсі, через інтернет вони все одно проходять, все знають, і ми вітаємось там, ну, святе діло з днями народження, іноді ще додатково, так що все буде Україна. Ми свято в це віримо, інакше б ми не боролися так довго і не акумулювали би навколо себе такі значні сили, духовні, моральні, фізичні, матеріальні, всілякі, все задля нашої перемоги. І кожна історія – це історія зцілення ран війни. У когось ці рани затягуються швидше, у когось вони, на жаль, болять довше, але ми мусимо підтримувати одне одного, ми мусимо підтримувати всіх, хто потребує нашої підтримки, нашої допомоги. Сьогодні ми чули історію Ігоря Романа, рок-музиканта із Горлівки, який вже понад 10 років живе у Києві і
висновок, який ми зробили з цієї розмови, що Україна, вона одна. Мусимо бути гідними своєї батьківщини. Дякую вам за цю розмову, Ігорю. І вам дякую. І усім усього найкращого. Добру розмову провадила Галина Бабій.